Андрій, ви готові? Так. Отже, доброго дня. І будемо сподіватися, що події в Україні будуть розвиватися не так драматично, як в Єгипті. І будемо також сподіватися на добру погоду, про яку нам розповість Юля. Доброго ранку, Олександре. Ну, якщо говорити чесно, то непереливки, як завжди, в нашій країні чекає Захід. Тому про це вони будуть розповідати як мінімум ще 5 років і просити дотації. Ну, а про синоптичну картину розповім прямо зараз. На TVI, ви пам'ятаєте, лише про найточніші прогнози погоди ми говоримо щогодини. Отож, якщо говорити про Україну, то на півдні спека, зрозуміло, що... Триває пляжний сезон, тому обов'язково готуйте купальні костюми для того, щоб вирушити засмагу собі отримати засмагу на 2013 рік. Продовжуємо наш пошук по погодній картині і тримаємо курс на схід. На сході у нас, як завжди, дещо сухо. Без опадів зрозуміло, що температура повітря сягне позначки плюс 30. Переходимо на захід, знову ж таки, згадаю, у них дощить, тим паче, що все це передалося від Угорщини, Чехії, ну і, звісно, що Німеччини. Тож, чекаємо на зливи, ну і, звісно, що сходження солей обіцяють найближчий час. Так, ще залишилася наша столиця, від неї беремо курс обов'язково, щоразу, говорячи вам про погодну картину, яка відбувається на території держави Україна. Отож, в нашій столиці буде сухо, без опадів, тому запрошуємо гостей відповідчити на вихідних. Юлі, підкажи, ось ти кажеш, що сьогодні в Києві буде сухо та чудово. Можна йти на пляж? Я думаю, що можна йти на пляж, якщо ви не боїтеся кишкової палички, а також інших захворювань, які нас підстерігають не досить чистих водоймах України. Я більше боюся не перехолодитися, а навпаки, перегрітися. Підкажи, що мені зробити, щоб цього не сталося? Ой, Олександре, ну я знаю, ти ж справа в тому, що чоловік, в мене є термальна вода, цим рятуюсь. Також обов'язково 2-2,5 літра води вживаю щоранку, на протязі дня, обов'язково себе готую до того, що спека все ж таки буде. І що? Ну, ховатися, як завжди, під дахами, можливо, якихось затишних кафе. Звісно, що хто не працює, той може собі це дозволити. А ти вже, будь ласка, на студії так і розігрівайся. Отже, шановні друзі, насолоджуємося доброю погодою, п'ємо воду, ховаємося від сонця. Хай вам щастить. Дякую, Юля. Дякую. Саша, останьтеся ще раз. Угу. Добре. Саша? Іра. А чи пішла? Іра? Працюємо? Отже, будемо сподіватися, що події в Україні будуть розвиватися не так драматично, як в Єгипті. А що в нас на метеорологічному фронті, нам розповість Ірина. Дякую, Олександре. Отже, сьогодні у Києві переважно сонячна погода. Синоптики пообіцяли, стовпчики термометрів в день максимально піднімуться до позначки 32 з плюсом. Але це не максимальна температура. За останні 130 років максимум було зафіксовано у 1878-му. Уявіть, тоді на термометрах було плюс 35. Сьогодні у Києві на вечір буде мінлива хмарність, вітер південно-східний до 2 метрів за секунду. Вночі стовпчики термометрів покажуть плюс
17. Синоптики пообіцяли, завтра парасольки вам не треба будуть, адже 8 липня в Україні збережеться переважно сонячна погода. За синоптичними прогнозами, зранку буде плюс 22, в день стовпчики термометрів піднімуться до 27 градусів тепла. На вечір у Києві плюс 25 і вночі традиційно 17-19 тепла. Ірино, підкажи, якщо в нас завтра сонячна погода і тим, кому пощастить бути у відпустці та засмагати на пляжі, що їм зробити, щоб не перегрітися та не отримати сонячного удару? Ти знаєш, Олександр, я взагалі б не радила людям в таку спеку перебувати на сонці. Бажано було б засмагати до 11 години з 8. А бажано було б в обід все ж таки знаходитися вдома. Або ж, якщо вже так склалося, що ви на пляжі, будьте під парасолькою. Пийте побільше рідини, а ще менше їжте м'яса і більше овочів та фруктів. Пам'ятайте, що спека негативно впливає на наш з вами організм. Отже, шановні друзі, бережіть себе, засмагайте у вірний для цього час і хай вам щастить. Дякую. Спасибо. Пум-пум-пум.